Юрій Луценко звинувачує прокурорів у фабрикації документів. Про це він заявив під час слухання справи у Печерському суді. Сьогодні давали свідчення Сергій Бачинський, начальник відділу документального забезпечення та режиму МВС, і Володимир М'якота із департаменту кадрового забезпечення. Останній повідомив, що не вбачає порушень у наказі, який регулює нагородження водія Луценка Приступлюка у 2008-му. В його незаконному працевлаштуванні, зокрема, звинувачують екс-міністра. Свідок також заявив, зарахування цивільного стажу роботи до міліцейського правоохоронних органах на рідкість. Для цього із МВС надсилають спеціальні листи до Кабміну. На подібному документі щодо Приступлюка нібито є підпис Луценка. Так кажуть прокурори. Тільки одне питання, вони називали лист, який він підписав в Кабінет міністрів, хоча Луценко правильно поправив. Це не є лист, це є копія. Копія якого листа, на якому є начебто його підпис. Але на цій копії немає ні копій віз, людей, які погоджували проект цього документа, нічого. Тобто це такий документ, який в основу обвинувачення покладений бути не може.